Друзі, з нагоди Дня журналіста ми вирішили у студії «Файного ранку» порушити таку доволі дражливу тему для батьків. І сьогодні з психологом Світланою Гліган ми поговоримо про те, як з дітьми говорити про це, а саме про секс. Так, ви не обслухались, вам не ріже вухо. Дійсно, це одна з найважливіших тем, які зазвичай у суспільстві намагаються уникати, тому що думають, що це непристойно, а потім підлітки, зокрема діти і підлітки, і потім підлітки, які стають дорослими, мають з тим певні проблеми. І як до цього краще підготувати, ми, зокрема, з пані Світланою і поговоримо. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо вас. Насправді, в першу чергу, нас цікавить таке запитання, з якого віку варто розпочинати батькам говорити з дітьми про це? Відповідь буде проста. З того віку, як почнуться питання в дитини. Тобто дитина, вона задає якісь питання, і вони абсолютно різні в кожному, скажімо, періоді віковому. Якщо це ще там досить маленька дитина, вона може запитати, а звідки з'являються діти, так? І тут дуже важливо не панікувати, не думати про те, щоб їй розказувати прям всі деталі. Абсолютно, а відповідно до віку, да, розказати ту дозу інформації, яка її задовільнить. І зазвичай цього достатньо. Там сказати, що, наприклад, там з животика в мами ти бачила там кицьку, ти бачила собачку, як от в них животик, там з'являється дитинка в животку, і потім вона з'являється назовні. І якщо дитину це задовільнило, ця відповідь, значить поки достатньо. З'являються потім нові якісь питання, наприклад, а як? І от коли з'являються ці питання, тут важливо теж зрозуміти, на якому рівні подати інформацію. Максимально простою мовою. І, скажімо так, щоб саме головне, як ми це говоримо. Тобто саме головне, щоб батьки самі не соромились цього. Ну, тобто не було там такого червоніння там, чи якось я не знаю, як та тобі ніхто ще не розказує. Тобто, от щоб у цьому заламування рук. Спокійно, природньо, це абсолютно звична, природня сторона нашого життя. І відповідно до віку треба давати ту саму інформацію. І, як всі зараз знають, вже добре, що є різноманітні книги, які дитячі книги про це, які допомагають батькам спокійно все розказати. Якщо так коротко, то обов'язково треба не соромитися вживати слова, які такі, як там піхва, пеніс, там соски, сідниці і так далі. Тобто ці терміни мають бути як рука, нога, тобто їх треба навчити дитину, і це абсолютно нормально. Якщо батьки не соромляться, тоді і дитина не буде думати, що це щось таке дивне. От. І спокійно. Тобто там зазвичай в цих книжках є терміни, вони досить просто так показують, розказують. І я ж кажу, відповідно до віку, часто цього достатньо. Тобто дитина не потребує там сильних деталей, прям механіки, як то кажуть. Вона потребує просто зрозуміти, як це. І часто все. Батьки говорять там з капусти, речі, в капусті знайшли, лелека приніс там, або ще такі от різноманітні міфи, які там ще з усної народної, письмової народної творчості ми могли бачити, читати. Як з цим? Фактично, дитина може вірити в це так само, як дитина може вірити, наприклад, в бабая, так? Якщо говорити про страхи. А потім проходить якихось там декілька років, і вона розуміє, що зовсім все в світі не так. І чи правильно на початках, наприклад, не скажу брехати, але обманювати таким чином, казати там? Я не прихильник. Тобто я вважаю, що це в будь-якому випадку не варто робити. Дитина маленька здатна зрозуміти, і для неї це реально цікаво, і треба цей інтерес задовільнити. І не треба придумувати. Тому я проти бабаїв, тому що лишні страхи дитині теж вони не потрібні. Я за інші способи якоїсь взаємодії, і тому і про тему так, як діти з'являються, чи там про секс, це треба давати відповіді на рівні дитини, тому що інакше вона знайде потім інформацію і зрозуміє, що батькам довіряти не можна там. Вони чомусь не говорить правду. Тобто вона в будь-якому випадку щось знайде для себе, якусь відповідь, і не факт, що вона буде правдивою, не факт, що вона буде такою, як треба. Пані Світлана, ви сказали, що от коли дитина спитає, але діти не так і часто питають батьків. Так, в принципі, є й такі варіанти. Є таке, да. Буває так, що forever двір, forever рок-н-рол, так? Може не питати. В будь-якому випадку, я думаю, що якщо дитина не питає, напевно, просто я не стикалася з тим, щоб не питали. Якщо не питає, варто періодично, знову ж таки, ви коли берете книгу, там навіть пише, для якого віку. Наприклад, там молодший дошкільний чи там
старший дошкільний, чи молодший шкільний вік. І от такі просвітницькі книги, вони можуть навіть просто запропонувати, хочеш, ну, почитати, цікаво взагалі от це. І періодично на цю тему теж можна, ну, скажімо, чи дати якусь книжечку, чи обсудити потім її, чи запитати, чи є в тебе взагалі питання, я можу тобі, ну, допомогти, розказати, якщо щось тебе цікавить. Просто, скажімо, якщо мама чи тато знаходяться на позиції наставника для дитини, тобто як, ну, друг, але старший друг, тобто який допомагає, який підтримує, який може щось розказати, то дитина в такій позиції скоріше за все звернеться, якщо виникнуть питання, і вона не буде боятись. І тут важливо, чому дитина не боїться батьків, коли вона знає, що її не будуть засуджувати. Якщо мама з татом раптом помічають якусь гру, наприклад, в дочки матері, та, і діти лягли під ковдрочку і кажуть, ми як мама з татом, і в нас зараз буде народжуватись дитинка. Якщо мама на це реагує якось, о Боже, що ви робите, бігом звідси, ну, тобто, якщо мама якось негативно на це зреагує, там, де взагалі цього насправді нема, тобто діти просто ну, нічого цим не мають на увазі. Не того, не той сенс вкладають, а вони просто програють ролі, то тоді дитина перестане довіряти мамі, вона почне боятися, що мама буде кричати, буде засуджувати. Тому в першу чергу довіра з дитиною, нормальна реакція на будь-що, мастурбація, якщо раптом застукали, як то кажуть, дитину там більше вже до підліткового віку, і вона щось там собі, ні в якому разі не треба робити круглі очі, кричати, соромити. От сором це токсично. Тобто, якщо ви хочете спортити дитині сексуальне життя на майбутнє, щоб вона була зажата, соромилася, в ліжку не могла бути розкутою, якось розслабленою, отримати задоволення, соромте дитину. Ну, це я в лапках, звісно, не можна соромити. Сором – це токсичне таке. Така емоція, її варто уникати. Секс – це абсолютно природня сторона життя, це насолода насправді. І батьки теж бояться про це сказати дитині в підлітковому віці, що, ну, чи там раніше, що насправді чому люди займаються, що це ж насправді приємно. От. І про те, як убезпечити від там презервативи і так далі. Про те, про це все треба буде донести дитині. І краще, щоб ми це робили, ніж хтось, і чи взагалі вона цього не знала. Зрештою, ми згадали про різноманітні книги, в яких детально описано, що і до чого, аби пояснити дитині. Хотіла уточнити, як правильно, батьки можуть дати просто книгу і сказати «на, почитай», чи все ж таки потім це обов'язково потрібно обговорити? Бажано обговорити, але навіть цей варіант вже добре. Тобто, якщо дитина має доступ хоча б до книг, це вже добре. Ну, якщо батькам так, але вона буде замічати, що батьки соромляться, що щось тут… Тобто, це трошки дивно, як для мене, тому що ми всі дорослі люди, ми знаємо, що це, ну що, це природньо, так, і можна про це говорити, але дивіться, акцент з дитиною завжди йде на тому, що це дорослі, ну, тобто дорослі цим займаються, секс – це для дорослих, це от коли ти виростеш, в тебе з'явиться така потреба, з'явиться таке бажання, це буде тоді, коли ти будеш вже дійсно доросла, і твоє тіло стане готовим до цього, тому що навіть підліток, він вже відчуває себе дорослим, але тіло ще не готове. Навіть коли з'являється там менструація, чи там, може, ерекція буде вже в хлопчика, все одно він ще не готовий, йому треба ще час дозріти, і про це також варто сказати дитині, щоб вона розуміла, що це, і це завжди така червона лінія, що це сфера дорослих. І тоді дитина спокійно розуміє, що це, ну, не для неї. Тобто це просто вона про це взнає. Питання гендеру. Ви сказали, що мають батьки якось намагатися пояснити, поговорити. Знову ж таки, якщо різностатеві діти, або, ну, фактично дівчинка, хлопчик, хто має говорити? Батько чи мама? Як? Ну, от фактично, ну, може бути таке, наприклад, що мама, якщо мама захоче хлопчику це розказати, напевно, особливо підлітку, напевно, ще й в такому віці він може якось і відсторонитися. Тобто мають фактично батьки якось погодити між собою, що от, так, це ти пояснюєш, а це ти пояснюєш в тому, ну, плані. Якщо повноцінна сім'я, якщо є і мама, і тато, то і хороші стосунки, то, звісно, добре, коли там син з татом говорить, зазвичай він так, якби так воно і відбувається, ми себе ідентифікуємо з там мамою чи з татом, да, відповідно до своєї статі. Дівчинка, вона якби з мамою, і тому мама розказує дівчинці, тато розказує хлопчику. Якщо така сім'я повноцінна, якщо раптом не повноцінна сім'я, або, наприклад, тато взагалі, ну, от є ж такі випадки, що він про це не може говорити зовсім, то тут треба шукати якийсь вихід. Буває так, що і мама може
дати якусь інформацію і поговорити, в принципі, теж замінивши таким чином тата. І плюс, знову ж таки, література, плюс якісь відповіді на його питання, якщо виникають. Тобто це нормально, ми друзі, ну, я маю на увазі, якщо це така здорова атмосфера, то ми можемо про це поговорити спокійно, без сорому, навіть різностатеві. Ну, тобто, коли якщо я... Якщо дитині, наприклад, комфортніше говорити, там, не знаю, там, старшими братами, або, можливо, вони старших товаришів мають. Тобто, а в будь-якому випадку це буде. Батьки якось мають впливати на це, чи... Ні, це буде в будь-якому випадку, навіть якщо і з батьками чи говорить, чи ні, він може ще поцікавитись в друзів, ще може поцікавитись там в старших братів. Це нормальне явище. Вони, діти в такому віці, вони тягнуться до однолітків, і їм важлива їхня думка, особливо старших, ті, хто авторитетні для них. Але якщо це буде суто їхня, незбалансована батьківською якоюсь думкою, то, напевно, є ризики. Ну, що там він почує? Насправді, ми для нашого суспільства традиційна сім'я – це мама і тато, так, чоловік і жінка, але є і інші сім'ї – це тато і тато, мама і мама. Як дитині правильно подавати цю інформацію про, власне, такі саме сім'ї? Ну, дивіться, це тема дуже дискусійна в нашій, принаймні, країні. Вона досить багато є різних точок зору. Особисто я притримуюсь такої точки зору, що про це потрібно в якійсь мірі, в якийсь момент повідомити, що таке є в житті, що таке зустрічається. Не часто, але зустрічається. Ну, принаймні, знову ж таки, в нас це не часто. І що до цього треба ставитись як просто до явища, яке є. Ну, таке буває. І сильно я, наприклад, не бачу сенсу в то занурюватись, маю на увазі прям розповідати, тому що, на мою думку, дитина розвивається, росте, в неї формується, от, наприклад, там інтерес до, зазвичай формується зазвичай до протилежної статі. І це нормальне явище, тому що є мама з татом, да, є от якби це природні, як на мене, абсолютно. І сильно про це говорити про якісь такі, скажімо, нестандартні варіанти, напевно, немає сенсу. Про те, що воно існує, до того треба ставитись толерантно, так скажімо, можна про це сказати. Про те, що ну так буває, ми не знаємо, якби, чого так стається, але так буває. І я не думаю, що потрібно сильно в це занурювати, щоб дитина потім думала, а там, ну, про це дуже багато питань, щоб виникало. Ми почали говорити про книги, але сучасні підлітки менше читають книг, м'яко кажучи, а більше, фактично проводять час у соціальних мережах, в інтернеті. І як ви вважаєте, чи ви, може, бачили, досліджували, от, яка зараз ситуація там, чи можна через соціальні мережі, можливо, доступитись, чи підлітки виберуть саме те, що буде потрібно, а не різноманітні якраз такі ті пабліки, які навпаки можуть порушити психіку? Так. Це небезпечно, насправді. В інтернеті ж є дуже багато всього, є багато небезпечних. Повний вільний доступ. Я вже мовчу про порнографію. Тобто там вона настільки сильно може вплинути на психіку дитини, бо там є різні і не зовсім, скажімо, природні речі, і не зовсім адекватні. І тому дитина може настільки, оце перший її досвід, да, скажімо, пізнання цієї сфери, може бути дуже сильно викривлена, і вона потім не може навіть, можливо, позбутися чогось, страхів якихось, чи якогось такого враження від того, огиди. Таке теж може бути. Тому, звісно, було б добре, якби батьки могли, мали змогу якось фільтрувати і контролювати, що вона в мережі вибирає. Тобто дати їй зрозуміти, що в мережі не все є добре. Ну, тобто це треба ще змалечко, якщо чесно, давати знати. І, дивіться, от зразу кажу, ознака дитини, наприклад, яка не по віку, отримала інформацію якусь неадекватну, ну, наприклад, порнографію. Наприклад, це там приблизно до 10 років, тобто до підліткового віку, вона програє це в житті, тому що психіка не здатна справитися з цією інформацією. Вона не розуміє, ну, якби, грубо кажучи, не може переварити, що вона побачила. І це може бути як, наприклад, відтворювання з, якби, зі сміхом ніби, з ляльками, з дівчатками, якісь рухи подібні до статевого акту. І це все йде через, ну, через те, що так, по суті, невеличка травма відбулася. І, але, крім того всього, крім таких негативних аспектів, в інтернеті є ролики, просто чудові ролики, американські часто це, вони розробляють їх, які на доступній абсолютно мові, в картинках показують там частини тіла, говорять про те, що це заборонено торкатися їх, і дорослі мають спитати, якщо, наприклад, це лікар, то тільки в присутності батьків має тебе спитати, чи можна. Тобто там ті частини тіла, які в трусіках, грубо кажучи, да, вони це твої частини тіла, до яких ніхто не має права. Про права дитини, про тіло, про його недоторканність. От такі, на такій простій мультяшній мові навіть показують ці ролики. І я всім рекомендую показувати своїм дітям і обговорювати про це, говорити про це. Пані Світлано, наостанок підсумуємо нашу розмову. Топ-3 поради від вас батькам, як
правильно говорити про це? Відповідати на питання, не замовчувати їх, відповідати, давати адекватну відповідь згідно віку дитини і його самої суті його питання, щоб задовільнити інтерес. Завжди вказувати про те, що це для дорослих, це тема дорослих. І ви розказуєте, звісно, це природньо, не соромлячись цієї теми, але це тема дорослих. І бути готовим завжди відповісти, якщо у тебе будуть питання, розказувати. І ближче до підліткового віку потрібно самому ініціювати, тобто розказувати про те, що будуть, наприклад, менструації, і готувати дівчинку до цього на випадок, якщо це станеться, наприклад, там десь в публічному місці, щоб вона була знала, або хлопчику пояснити, що стається, там буває там різні казуси, такі можуть там непроизвольна, як то кажуть, ерекція під час уроку. Як цього запобігти, що тоді ти можеш зробити? Для цього потрібні дружні стосунки і отака підтримка дитини. Ми вам дуже дякуємо, що ми проговорили цю тему. Бажаємо вам гарних ранків і завжди раді бачити вас в нашій студії.